8 на годинниках, час новин на Інтері. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Бойовики тиші на Донбасі не дотримуються. За минулу добу майже десяток разів відкривали вогонь по опорних пунктах наших бійців. З БМП, гранатометів та кулеметів противник обстріляв Зайцеве на Луганщині. З мінометів гатив біля Талаківки, Водяного, Широкиного і Авдіївки на Донеччині. Загиблих та поранених, за даними штабу АТО, немає. Напередодні бойовики обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію. Пошкоджено бетонні загорожі та перекриття, повідомили Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. За офіційною інформацією, постраждалих немає. Співробітники станції переховувалися в бомбосховище. Зараз об'єкт працює в штатному режимі. Мінські домовленості зриває Росія невиконанням своїх зобов'язань і продовженням агресії. Таку заяву зробила речниця Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца у відповіді на заяву Сергія Лаврова. Напередодні очільник російського МЗС сказав, що Україна зірве мінські домовленості, якщо остаточно ухвалить закон про реінтеграцію Донбасу. На Яворівському полігоні Львівщини тривають українсько-натовські військові навчання. Цього тижня солдати вправлялися в маневрах на бронетранспортерах. Західні інструктори ділилися досвідом. Чого навчили, розкажуть наші кореспонденти. Литовці, поляки, британці, канадці та американці. Тренерами для українців стали майже 300 військовослужбовців з країн НАТО. Щопівроку вони змінюються за ротацією. Навчають тактичної медицини, стрільби, бойового злагодження та роботи в батальйоні за стандартами Альянсу. Ми вчимо їх нових тактичних прийомів. Хоч вони їх уже знають, але ми їх покращимо. Спростимо розуміння простих і складних завдань солдата. Згуртуємо їх як команду і замість виконувати завдання самому, навчимо злагоджено працювати разом. Навчання проходять на Яворівському полігоні. Ось таких 50 хамерів пригнали спеціально для місії з Німеччини. Машини можуть без проблем пересуватися навіть метровими сніговими заметами, болотом і піском. Військові використовують їх як таксі. Ну це ж не американські М2 Бредлі, це наші совєтські. Для ручної наводки тут є такі, ще як в старому совєтському танку Т-34, ручки, які автоматично крутять ручну башню. Степанові лише 19. Він служить у Збройних силах України за контрактом. Уже воював в АТО. Зараз командир цього бронетранспортера. Від навчань у захваті. Та й натівців, каже, є чим здивувати. Один канадієць, він там в канадській армії має справу з танками. Навіть він приходив, йому для інтересно було, він залазив в нас в башню, дивився, як тут. Він каже, що все дуже просто. Ну, як вам сказати, тут просто і ремонтується способом по-совєтськи, молотком і ломом. Цього разу на завданні 30 бронетранспортерів і майже сотня українських солдатів. Механіки та навідники вчаться влучати у рухому та нерухому мішені. Відбувається стрільба з БМП, екіпажі відстрілюються командири машин. З гармат 73 міліметру із ПКТ 7,62. На умовну лінію вогню спочатку виходять 4 бронемашини, решта на позиціях позаду. Першою в бій вступає БМП з синьо-жовтим прапором. На ньому ініціали військовослужбовців, які не повернулися з зони АТО. Спогади про друзів. Він 2 ротації пробув на сході. Багато з яких вже немає друзів. Ну, звичайно, як талісман. Військові кажуть, отримані навички застосують на фронті. Влучність стріль, влучність тих же снайперів, яких тут навчають, це є визначальним фактором стримування. Якщо знає противник, що наші бійці готові до будь-якого зіткнення, до будь-якого відбиття атаки, це дуже серйозний психологічний фактор, який діє на противника. За контрактом військові НАТО навчатимуть солдатів ще 2 роки. За перші 3 встигли підготувати вже понад 5 тисяч українських військових. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал «Інтер». З дня АТО чоловік намагався вивезти на окуповану територію 32 ящики з рибою. Його затримали на пункті пропуску Гнутове. Контрабанду порушник ретельно заховав у кузові свого авто «Мерседес-Бенц». Увесь товар вилучили представники фіскальної служби.
Браконьєрів із виловом на 500 тисяч гривень спіймали правоохоронці цими вихідними. 4 чоловіків затримали на узбережжі Утлюцького лиману в Запорізькій області. І ще 2 зловили біля озера Джанчейське на Одещині. Порушники виловлювали камбало, пілінгаса, судака та карасів. На браконьєрів склали протоколи, а човни та незаконне знаряддя лову, зокрема сітки і пастки, вилучили. У Підмосков'ї на місці аварії пасажирського літака Ан-148 виявили 1 чорний ящик, повідомили в МНС Росії. Там досі триває пошукова операція і триватиме цілодобово, допоки не знайдуть усі тіла загиблих. Тим часом в аеропортах Домодєдово і в Орську працюють оперативні групи, надають допомогу рідним і близьким загиблих. Я нагадаю, авіакатастрофа сталася напередодні. Пасажирський літак Москва-Орськ розбився майже одразу після злету. На борту перебувало 6 членів екіпажу та 65 пасажирів, серед них 3 дітей. Всі загинули. Причини трагедії з'ясовує Московська міжрегіональна та південна транспортні прокуратури. В Пекіні 35-річний чоловік із ножем напав на відвідувачів торговельного центру. Одна людина загинула, ще 12 поранені. Нападника затримала поліція. Правоохоронцям чоловік зізнався, що так хотів, цитую, висловити своє невдоволення суспільству. Нині медики перевіряють його психологічний стан. В болівійському місті Оруро під час параду стався вибух газу. 8 людей загинули, серед них 4 дітей, щонайменше 40 поранені. На Людній вулиці неподалік одного із маршрутів святкової ходи вибухнув газовий балон вуличного продавця. Ударна хвиля вразила територію радіусом 45 метрів. На інтернет-ресурси Олімпійських ігор здійснювали кібератаку. Це підтвердив Міжнародний олімпійський комітет. Напад відбувся під час відкриття спортивних змагань. Через нього не працював сайт Олімпіади та телебачення в головному прес-центрі. Із кібератакою успішно впоралися ще в суботу зранку. Хто стоїть за цим, комітет не розкриває. Кажуть, головне, що нині система в безпеці. Ми не даватимемо коментарів з приводу цієї проблеми, тому що зараз саме з нею працюємо. Ми не можемо розкрити вам деталі слідства до його завершення, оскільки питання стосується безпеки. А вона під час цих ігор надзвичайно важлива. Я думаю, ви не проти, якщо ми підтримуватимемо безпеку наших систем. У стародавньому італійському містечку Івреа розпочався щорічний цитрусовий карнавал. Протягом 3 днів місцеві жителі і туристи марнують річні запаси апельсинів, використовують плоди як зброю. Навіщо? Аліса Орлова розкаже. Італія, місто Івреа, провінція Турин. Тисячі людей на площі в середньовічних костюмах, учасники масової бійки. Щоправда, зброя в їхніх руках дещо незвичайна – апельсини. Так у місті святкують іврейський карнавал, або ж, інакше кажучи, апельсинову битву. І це не просто забавка, а історична реконструкція народного бунту. Це не просто сутичка, це одна з культурних традицій країни. Це історія, а не просто люди, які розважаються, жбурляючи апельсини. Утім, звичайно, це весело. У повітрі яскраві барви та аромат цитрусових. Атмосфера історичного карнавалу воскрешає в пам'яті вигнання ненависного тирана. Наприкінці 17 століття місцевий феодал морив містян голодом. Одного дня донька тамтешнього мірошника закликала народ до повстання. У битві за свободу селяни пускали в хід усе, що було під рукою, навіть харчі, зокрема й апельсини. Це не просто забава, це символ повстання проти тиранії та відтворення історії. А знати історію своєї батьківщини вкрай важливо. За правилами, всі учасники реконструкції діляться на 2 команди. Піші повстанці, озброєні помаранчами, захищають свою територію від метальників на візках. Водночас містом проходить кортеж доньки мірошника, яка роздає народу солодощі та подарунки. У урочистій ході міськими вулицями беруть участь також фольклорні групи та музичні ансамблі. Карнавал – це для мене все. Це моя пристрасть. Я чекаю його цілий рік і не маю нічого кращого, ніж вистояти на цій битві до кінця. Фруктова війна триває 3 дні. За цей час італійці використовують щорічний запас апельсинів у провінції. Щоб узяти участь в історичній реконструкції, треба записатися в одну з команд. Адже глядачам кидатися помаранчами не можна. Іноземцеві забава може обійтися в кругленьку суму. За участь треба буде викласти близько 100 євро. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Бадьорого вам початку понеділка і зустрінемося о 9:00.